А в Новояворівській новий розділ вже подали тепло. Нагадаю, у цих двох містах Львівщини було зірвано опалювальний сезон. Приватна компанія, яка керувала теплоцентралями, заборгувала людям зарплату майже за півроку. Частина співробітників звільнилася, інша відмовилася починати опалювальний сезон. Минулого тижня у ситуацію втрутився уряд, призначили нового управителя – це «Нафтогаз України». На роботу повернулися майже 300 колишніх працівників.